Робота на кухні кипить. Мешканці соціального гуртожитку готують та пакують смаколики для тероборони. Серед волонтерів і Микита. Юнак ділиться, намагається допомогти, як може. Чистить картоплю та натирає моркву для пиріжків. Для мене це надзвичайно важливо, тому що так я розумію, що хоча б якось я можу допомогти військовим, підтримати їх і дати не впасти духом. А Катерина не лише готує начинку, а й смажить пиріжки. Я роблю вечором начинку, а на наступний день я просто їх жарю. Робимо з задоволенням, тому що це допомога військовим і якось якась підтримка і допомога. Чим ми кажуть, що можемо, тим ми допомагаємо. Третій рік поспіль мешканці гуртожитку готують для військових. Вже направили понад 7 тисяч пиріжків із картоплею та капустою, а також зо 20 солодких. Привозять різні смаколики і щотижня, і на свята. Тобто це дуже мотивує наших бійців, котрі відірвані від родин, від рідних домівок, від душевного тепла, батьків, дружин. І тим самим воно нагадує нам довоєнне життя і як було все гарно. Готувати для захисників – це виключно ідея молоді, запевняє адміністрація гуртожитку. І це дуже важливо, бо любов до батьківщини – це найголовніші людські цінності. Ми дуже пишаємося нашою молоддю, тому що вони не тільки готовлять пиріжки, але і участвують в плетінні маскувальних сіток. Такий час важкий, всі потребують підтримки один одного. Наразі у закладі мешкає 13 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування віком від 18 до 23 років, а також 14 переселенців. Усі вони разом наближають нашу перемогу. Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко, Лілія Гребенюк та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».